Дивіться, ОБСЄ створила всі умови для того, щоб ті, хто хотів обійти ці правила міжнародні, щоб вони мали таку можливість. Про що йде мова? Це щорічна нарада з питань людського виміру. І ОБСЄ взяло таку установку, це ще в минулому році також, що, мовляв, всі ті, хто належить до громадянського сектору і можуть вступити в діалог, незважаючи на спірні території, тут, мовляв, не питання території, а питання прав людини, вони можуть бути присутніми. Тобто вони створили такі умови, і Російська Федерація цим максимально одразу скористувалася. Вона не стала реєструвати таких відверто своїх державних колаборантів, які на державній роботі, хоча такі теж були. І вона скористувалася цими громадянськими формуваннями, громадськими організаціями, але це умовно громадські. Ну, скажімо, пані Волконська, вона є редактором газет, які є органами незаконних органів виконавчої влади в Криму. Скажімо, нам вдалося після того, як ви там попрацювали, інші колеги з українських правозахисних організацій, Польща не видала візу лише ректору одного з кримських університетів Дженгізу Якубову, бо тут якраз з цих причин. Отже, я скажу ще пару речень. ОБСЄ, вона створює такі умови, вона одна із найбільш безпринципних з точки зору дотримання своїх принципів, вибачте за тавтологію, організацій. Бакінська декларація кінця червня, початку липня 2014 року, одразу після окупації. Я приймав участь на тій сесії, після того мене не пустили до Криму. І в цій Бакінській декларації записано щодо Криму, що Росія з вторгненням на територію України порушила всі 10 хельсінських принципів, на яких базується ОБСЄ. І потім кожного року вона лише підтверджує, що Росія нічого і не виправила. Тобто, з одного боку, достатньо жорстка оцінка дій Росії, і ОБСЄ нібито намагається захистити свої принципи, але вона нічого не робить для того, щоб сама би дотримувалася цих принципів. І знову ж тому, що рішення виконавчих органів ОБСЄ приймаються консенсусом. Росія приймає участь в цій организации. А скажите, а почему все-таки ОБСЕ на это идет? Потому что ведь российская делегация туда не привозит Соловьева, да, не привозит Киселева, а именно привозят вот из оккупированного Крыма так называемых журналистов. Это фактическая легитимизация аннексии полуострова. Значит, на это идет ОБСЕ. Росії будь-якими способами розмивати суверенітет України над окупованими територіями. Тобто ви абсолютно праві, в вашому запитанні вже є відповідь. Але не дуже тіште себе, я думаю, що Соловйов, Скабєєва, вони скоро з'являться в Страсбурзі, бо там теж повернулася російська делегація.